вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусин Квіточки не тільки. Сьогодні буде дуже коротеньке відео. Ви всі пам'ятаєте алейку із троянд? Ми ще вирішували, що це за троянди. Ось вона починається. І була вона ось така, з одного боку, не підстрижена. Зараз вона вся квітне. Не дуже добре видно, бо автобус їде швидко. Це алея біля садового центру, і я їду з роботи повз неї. І ось тут була підстрижена до половини. Як бачите, теж квіточки вже є, але не так рясно. І ось отут тільки починає відходити. Вона була обрізана, ця трояндочка, під самий низ. На мій погляд, найкраще вирізати саме в цьому сорті тільки сухі гілки і давати їй квітнути на всю вишину. Це найкращий варіант. А вам вирішувати. Дякую за увагу.